Від 3 січня з обміну полоненими Наталія переглянула десятки разів, намагаючись з 230 облич знайти своє, рідне. Адже вранці нарешті отримала заповітний дзвінок з Національного інформбюро, що її син Євгеній в рамках обміну повернувся в Україну. Не визначений номер без імені. Алло, да, Наталя Анатольовна, да, там тому син. Я така стою, у мене дихання просто, ну, вам погано? Я кажу, ні, мені добре. Вірить, не вірить. Я така розтерялась, потім проходить час, каже, він з вами зв'яжеться. Їм всім роздали телефони особисті, каже, і от ждіть дзвіночка сина. По новинам показують, я ж дивляюсь, а моєї дитини немає. Потім думаю, Боже, а вдруг якась помилка, а вдруг щось, ну, в списках був, що, ну нема моєї дитини, ну я вже ж окуляри, я вже, ну, і телевізор великий, ну, Боже мой, у мене опять вот это вот началось, вот это вот нахлинуло, а вдруг вот щось якась помилка. Ще кілька дзвінків від спецслужб повернули надію, а заспокоїлася лише, коли ввечері почула рідний голос. Знаменита моя довгожданна фраза «Ма, привіт!». От я вже почула голос іменно Женьки. Все, і може до півдругої ночі, поки не сіла батарея. От, ну, в нього. Вже наступного дня Наталія виїхала до Києва, де зараз Євгеній проходить реабілітацію у госпіталі. Цій довгоочікуваній зустрічі передували два довгих і найважчих в житті родини роки. Підрозділ Нацгвардії, в якому за контрактом служив Євгеній, за три дні до початку повномасштабного вторгнення перекинули з Гостомеля на Луганщину. Там майже місяць до останнього нацгвардійці тримали позиції в районі Рубіжного. Сили були нерівні. 7 березня у моєго сина другий день народження, тому що теж казав, там був обстріл градами, каже, теж хто куди там біг, і його присипало в воронки, каже, якщо б один побратим не озирнувся, то, каже, мабуть, я там би і залишився, тому що накрила з головою, каже, я б сам, ну, не смог вибратися. Востаннє телефоном говорили всередині березня 22-го. Коли там день, два, три, там немає ніякої звістки, там отак гіпнотизуєш телефон, а вдруг, хоч який там кидаєшся. І коли раз, то кама, привіт, там все, там ми там де, там ми там все, там якийсь день був, що, каже, якийсь там дід прийшов, там якийсь населення, каже, ма, приніс борщу гарячого, каже, ма, ми їли гарячого. Ти такий, кажу, Боже, сльози, кажу, ну, і я, кажу, тепер спокійно, ну, поїм теж. Що? Це був останній дзвінок Євгенія з передової. Потім кілька тижнів жодної звістки, поки мама не побачила відео, зняте кадирівцями. 22 березня Женя потрапив в полон. Євгеній Анатолійович, 25.02.1998 року народження. Де служите? Воєнослужащий Національної гвардії України, воєнська частина 3018, солдат. Лише у госпіталі Євгеній розповів мамі, під яким тиском і насиллям пишуться такі інтерв'ю. Сидів по пояс, показували, там видно було, там теж далі, ну, заставили якусь там накинути от цю курточку їхню, ну, відмовлявся і казати, відмовлявся в інтерв'ю, ну, побили сильно, тому що, говорить, я сидів по пояс, мене показували нормальні, а з ног кров текла, побиті були ноги, перебиті, і заново навчався ходити, каже, тому що я, говорить, деякий період просто не мог ходити. Мама почала звертатися у різні спецслужби, ТЦК, зареєструвалася в Національному інформаційному бюро. Стукала в усі двері. Навесні отримала ще одне відео, записане персонально для мами. Мам, привіт. Зі мною все нормально. Сьогодні 16 апреля. Живий, здоровий. Хочу домой тобі. У червні 22-го Наталія отримала офіційне підтвердження, що Євгеній у списках на обмін. А в жовтні надійшла ще одна звістка від сина. Це лист, написаний ще у квітні. Їм написаний лист через Червоний Хрест. От. Спілкувалася з, ну, родними військовополонених. То у них у всіх, вони тільки підставляли прізвище, ім'я по батькові свої. А так воно, ну, стандартний текст такий, що там 4 строчки. От. Ну, почерк був Женін, я знала, що він написав дійсно, він живий, і дали дозвіл написати мені. Тільки там особливі умови, там який конверт, в який конверт, що писати, там що не писати. Більше жодної звістки аж до 3 січня 23-го жінка не отримувала. Зараз сама дивується, де взялися сили пережити весь цей жах очікування. Це просто був жах. Я себе до такого стану, ну, коли вела, що, ну, дуже-дуже був такий,
как сказать, знищенный эмоциональный стан. И мне вот у меня там моя подруга, вот она тоже, Наташа, что ты робишь? Каже, надо триматься. Я говорю, ну как триматься, я не могу. Дещо моя дитина не могла там ни їсти, я не могла чого, ну, в общем, ну, в таком дуже поганому стані. Каже, ну ти представляєш, каже, уявляєш собі, приходить Женя, понятно откуда, понятно в якому стані, йому потрібна допомога. А ти, каже, от така, а тобі потрібна допомога. Ти от уявляєш, що ти, і от знаєте, от якийсь такий раз отак от в голові, що нельзя. Підтримували друзі, рідні, робота на присадибній ділянці, спілкування з людьми, які також зіткнулися з такою бідою. А довгими безсонними ночами подумки надсилала тепло синові. Ця вправа виявилася дієвою, коли Женя був на передовій у холодних окопах. Кіт в мене, я думаю, з ним обнялися з котиком, кажу, давай Женьке тепло посилати. От это ж, ну, как типа там, ну, що ти там мислена, от тобі, тобі. І кажу, синок, так і так, ну, будеш сміятися. Він говорить, мам, мені було тепло. Ну, наскільки це вероятно, я не знаю, каже, я відчував. І ми часто, от это, кот приходив, і ми от это, от з пушком, і посилаємо Женьке тепло. Ні на мить жінка не дозволяла сумнівам заволодіти думками. Просто вірила, молилась і чекала. Поки вранці 3 січня не отримала довгоочікуваний дзвінок з інформаційного бюро, а ще через добу змогла обійняти сина. О 7 ранку, 5 січня, мама вже стояла на КПП в шпиталі. Перепуски тільки з 8-ї. А Женя мене вже зустрічав. Він каже, мати приїхала, да, приїхала, вже добралася. І ми стоїмо через турнікет. В нього, що в мене, повні очі сльоз, і ми теж, ну, машемо, бачимо, а ми не можемо обнятися. Кажу, синуль, кажу, ми майже 2 роки чекали оцього побачення. І тут, кажу, це та година, кажу, нічого, кажу, вона не варта. Лише повертаючись додому у потязі, жінка нарешті збагнула, що її син повернувся. Євгеній пройшов ретельне обстеження. Реабілітація може тривати до 3 місяців. Далі солдат має намір продовжити військову службу. Він, як ніхто, бажає передати вогняний привіт ворогу на передовій. А Наталія зараз бажає всім мамам військовополонених дочекатися своїх кровинок. Мамам військовополонених, от іменно пережити от емоції зустрічі, от це позитива, от дочекатися, обійнятися. І щоб ви це все пережили, ці позитивні емоції за всі от страждання, які нерви, от недосипання, от той кошмар, який пережили, ви переживаєте, от щоб це все закінчилось.